Це виробнича база комунального підприємства «Криворіжтепломережа Котельня Тернівська». Вона забезпечує теплом майже 200 багатоповерхівок, 7 дитсадків, стільки ж шкіл, а ще лікарню та понад 100 інших споживачів Тернівського району. Традиційно у січні, не очікуючи завершення попереднього сезону, Кривий Ріг розпочав підготовку до нового опалювального періоду. Як виконуються заплановані роботи, про це сьогодні на робочій нараді спілкувався з тепловиками Юрій Вілков. На цій котельні підприємство закінчує енергомодернізацію. Бачу, що тут роботи на завершальній стадії і через 10 днів буде закінчена вся робота. Багато дуже ми в цьому році поміняли і труб більше 10 кілометрів, і всі необхідні роботи виконуємо. Житлово-комунальне господарство закінчує теж працювати вже і з покрівлями. 505 домів, але ще продовжуємо цю роботу. Ізоляція труб у нас іде, як завжди, цілий рік. Продовжується буде ця робота і при розпочатку опалювального сезону. Тому я впевнений, що житлово-комунальне господарство у нас все буде вчасно підготовлено 100% до опалювального сезону. На Криворіжтепломережі проведено комплекс підготовчих робіт. Перевірені водогрійні котли, які витримали перевірку та готові до роботи в опалювальний період. Крім того, гідравлічні випробування проведені після заміни дефектних ділянок трубопроводів. Готовність теплових сітей на сьогоднішній день складає 100%. Підприємство производить заповнення теплових сітей і определення можливих дефектів, які ще можливо могут существовать. Процент заполнения тепловых сетей сегодня составляет 57%. По готовности котельной. Готовность котельных сегодня составляет порядка 98%. 66 котельных, которые будут эксплуатироваться в отопительном сезоне, они сегодня готовы 64. На двух котельных, включая котельную Терновскую, на которой мы сегодня находимся, завершаются работы по реконструкции. Значит, на данной котельной предприятие проводит реконструкцию тепловой схемы котельной с заменой сетевых котловых насосов, с применением установки частотного регулирования работы приводов насосов, электроприводов насосов. Ожидаемый эффект от данного мероприятия составляет порядка 4 миллионов гривен в отопительный сезон. Валерий Кожухар, Олег Каплій, «Цей день».